початок нового навчального року та ремонти найпростіших укриттів міста Запоріжжя. Про все це сьогодні в випуску. З вами Дарина Пода та новий сезон програми «Територія освітніх перспектив». Підбиття підсумків 2022-2023 навчального року. У Запоріжжі наприкінці минулого місяця відбулася серпнева нарада. Завітали керівники закладів дошкільної, загальної середньої, позашкільної освіти та представники місцевої влади. Продовж минулого навчального року чисельність здобувачів освіти у місті Запоріжжя зазнала певних змін. Здебільшого унаслідок міграції мешканців через наближення міста до лінії фронту. Ті, хто виїхав в інший регіон чи країну, навчалися за індивідуальною формою. Та водночас із тими, хто залишився в місті, почали опановувати дистанційний формат в умовах нової реальності. Про те, як показують результати досягнення педагогів та учнів, освіта у місті Запоріжжя на високому рівні, попри війну. За що педагогічні колективи та керівників закладів було відзначено почесними грамотами. Ми сьогодні, по-перше, подякували нашим педагогам за їхню важку роботу, тому що вони зараз в умовах онлайн-навчання, навантаження дуже велике, але не дивлячись на це, вони її роблять дуже якісно. І якісний освітній процес іде, і це на сьогодні показали результати і мультимедійного тесту, і прийняття їх в міжнародних турнірах, і українських, і це перемоги і їх, і дітей. Головне завдання, за словами директорки департаменту освіти Юлії Погребняк, полягає в створенні нової системи освіти в Україні. Передусім, це реалізація нових тенденцій, що були запроваджені в місті у співпраці з МОН. Для організації якісного процесу навчання застосовували всі доступні та актуальні ресурси. Минулий рік став експериментальним у цьому питанні, а цьогоріч цей напрямок розвиватимуть і надалі. Окремий напрямок роботи – це міжнародні проекти з Гданськом, системи підвищення кваліфікації для наших вчителів, які будуть навчатися, як викладати польську мову. І перше підключиться Шевченківський район, а потім ми долучимо всі інші заклади освіти. Є проект на рівні України наших педагогів предмету захист вітчизни та також позашкілля, які мають стім-центри, ми навчимо, як розробляти і управляти дронами, для того, щоб після цього вони навчили наших дітей. Це новий унікальний проект, який ми з вересня беремо в роботу по Запоріжжю. Капітальні та поточні ремонти найпростіших укриттів тривають. Попит у належно облаштованих і комфортних сховищах для тимчасового перебування мешканців Запоріжжя не зменшується. Тому роботи зі створення надійних укриттів паралельно тривають у кожному з районів міста. Зокрема, у Хортицькому та Дніпровському, де ми побували з інспекцією. В одному з найпростіших укриттів Дніпровського району за 2 місяці триває ремонт. Кошти виділені з місцевого бюджету. За розрахунками, до кінця календарного року сховищем можна буде скористатися. Директорка закладу відзначає, що роботи проходять щоденно і відповідально. Наразі у своєму мікрорайоні це укриття є одним із найбільших. Це укриття може містити собі 2708 чоловік. А площа цього укриття 1625 метрів квадратних. І на весь персонал, на мешканців мікрорайону, на учнів воно розраховане. У перші дні війни в укриття приходило дуже багато мешканців мікрорайону. У нас була і 1000, і 1200 чоловік. Зараз іде початковий етап фарбування окремих приміщень, а деінде працюють електрики. Вони роблять розмітку для прокладання електрокабелів. Крім того, будуть встановлювати санітарну кімнату. Також тут запланована і система очищення повітря. Окрім того, буде встановлена вентиляція. Вентиляція – це дуже важливо для такої площі, для такого об'єму людей. В цьому укритті є троє аварійних дверей, тому скупченню людей вдасться запобігти. Два виходи будуть реконструювати, а саме піднімати дверні отвори, бо ж вони дуже низькі, що створює незручність для мешканців. Декілька етапів ремонту вже позаду. Ви бачите, як в цій кімнаті дуже гарно вирівняні стіни. Вони були дуже кривими, такими некрасивими. Тепер вони вирівняні і шпакльовочка охайна. Все зроблено настільки сумлінно, якісно, дуже приємно. Деякі окремі кімнати вже пофарбовані, але роботи продовжуються. Будуть обгорнуті і окультурені ці труби, які йдуть по периметру. Звичайно, тут іще буде бетонуватися підлога.
Поки в інших кімнатах приміщення ремонту розпалів, ці створили комфортні умови для перебування. Аптечки, ліхтарі, павербанки, а також запаси води у вільному доступі. А для дітей є іграшки. Найпростіше укриття в наступному закладі відремонтували у липні цього року. Впоралися за 3 тижні. Поточний ремонт вівся у 3 кімнатах, де загалом сидячих місць налічується для більше ніж 300 осіб. Підремонтовано стелю, підремонтовано стіни, повністю ще замінені прилади освітлення, розетки, також замінені кахлі на підлозі. Перед початком ремонту у нас було вимоги облаштувати один із входів навісом. Ця вимога теж була виконана. Між кімнатами встановили металопластикові двері, а вже педагоги у другому приміщенні створили дитячий куточок. Він однаково подобається і дітям, і дорослим. Мешканці приходять постійно, зізнаються працівники. Перед входом їх чекає процедура реєстрації. Коли до нас в укриття потрапляють мами із маленькими дітками, то дітей потрібно чимось зайняти. І тому ми обладнали невеличкий куточок для дітей, де діти можуть психологічно розвантажитися, чи помалювати, чи лего пограти, чи, можливо, щось почитати, чи помалювати. І таким чином мами не будуть турбуватися про дітей, що вони будуть бігати по укриттю, а діти будуть зайняті. Тут існують правила поведінки в укритті, а для безпеки людей повісили вогнегасники у кожній з кімнат. Поруч організовано ось такі зони, де можна попити води або ж скористатися наявними речами, якщо це буде потрібно. Медична аптечка в разі за потребою. Можливі такі випадки, що комусь потрібна буде домедична допомога, ми готові допомогти. Ліхтарики заряджені, якщо десь пропадає світло, ми можемо забезпечити освітлення. Радіоприймач, водичка. Укриття облаштовується з розрахунком на безперервне перебування впродовж не менше 48 годин. Тому тут ще й знаходяться шанцеві інструменти. Це необхідний інвентар. Загалом, після поточного ремонту приміщення має доглянутий вигляд, належний для розміщення мешканців мікрорайону. Це укриття у Хордицькому районі підлягатиме ремонту в найближчий час. На сьогодні на цей об'єкт вже розроблена проєктно-кошторисна документація та проведений тендер на виконавця робіт. Наступний етап – укладання договору з міською владою. І після розпочнеться робота. За висновками ДСНС, у цьому приміщенні треба усунути декілька важливих проблем. На сьогодні найбільша проблема в цьому укритті – це відсутність другого евакуаційного виходу. На сьогодні є лише один вихід. Саме через відсутність другого виходу у нас, відповідно до акту користування цим найпростішим укриттям, є обмеження. Взагалі-то площа цього приміщення дозволяє укриватися тут. 586 осіб дозволяє укрити, а через відсутність другого виходу – лишень 50. Оскільки біля входу в укриття найбільша кількість повітря, поруч створили локацію для матерів з дітьми. Тут знаходяться речі першої необхідності. Передусім, це запаси питної і технічної води. Обов'язково потрібно мати й продукти харчування. А спальні місця зробили із палетів, які застелили м'якими матрацами. Ну і без іграшок для малечі не обійтися. Окрім цієї зони, є локація з сидячими місцями, а за ними ліжка, куди приходять містяни. Та після ремонту частину приміщення укриття буде реконструйовано. Те все, що є застаріло, буде демонтовано. Після того проведуться ремонтні роботи і стін, і стелі, і підлоги, бо вона не дуже рівна. Зроблять всі ремонтні роботи з вентиляції. Нові, ви бачите, зараз освітлення, як на мою думку, хороше, але недостатнє, якщо тут довго перебувати, особливо дітям. То зроблять, оновиться повністю електротехнічні всі роботи. І ремонт відбудеться пожежної сигналізації. На сьогодні його тут немає. І оповіщення про пожежу. Окрім згаданих видів робіт, будівельники встановлять санітарно-технічне обладнання. Згідно заявленої вартості, на цей проєкт виділено 2 мільйони 763 тисячі гривень. Посередині приміщення, ось у цій його частині, буде встановлено санітарний вузол. Бо саме тут виходять труби каналізаційної системи. Тож будівельники зведуть стіни, тим самим відокремивши цю локацію від інших зон, та встановлять необхідне обладнання. А далі в кінці приміщення буде вибито аварійний вихід із металевими дверима на вході.
За планом, ремонтні роботи тут повинні завершитися у червні 2024 року. А 30 липня поточний ремонт закінчився ось у цьому найпростішому укритті. Перш за все, треба було вирівняти рівень підлоги згідно рекомендацій ДСНС щодо організації укриттів. Висота такого приміщення має становити не менше 1,8-2 метрів. Тож, за словами директорки закладу, підлогу опустили на 50 сантиметрів. В цілому на оновлення технічного підпілля у минулому витратили місяць. За цей час будівельники відновили зовнішній вигляд приміщення та провели необхідні комунікації. Було проведено санвузол, встановлена вентиляція, також освітлено зроблено, стяжка підлоги і стіни покращені. В санвузлі є унітаз, раковина і встановлений бойлер для гарячої води. І також проведено водопостачання. У світлій, хоча й невеликій кімнаті, вдалося облаштувати дитячий осередок. Це простір з дитячими столами, стільцями, чималою кількістю ігор, корисною канцелярією та конструктором Лего. Якщо б у нашому регіоні був можливим формат змішаного навчання, його б використовували для занять у разі повітряної загрози. Проте сьогодні йому не доводиться пустувати, зізнаються працівники. Укриттям користуються місцеві мешканці разом зі своїми дітьми. Тут дітки можуть помалювати, послухати вірші, музику. А головне, приходячи сюди, вони можуть перш за все відволіктися, заспокоїтись і знизити рівень своєї емоційної напруги. У дітей сприйняття зорове. Для них дуже важливі яскраві кольори для створення чудового настрою, перш за все. Тому ось і меблі підібрали, ігри, всі атрибути таких красивих, яскравих кольорів. Ремонтні роботи фінансувалися з міського бюджету. Департамент освіти і науки надав меблі, зокрема стільці, а також пледи для обігріву людей, запаси питної води, декілька аптечок, дезінфектори, альтернативні джерела енергії та засоби штучного освітлення. Додатково приміщення укомплектовано первинними засобами пожежогасіння. Крім того, допомога в облаштуванні сховища надійшла й від благодійної організації. Благодійна організація «Єдність за майбутнє», ми співпрацювали з цією організацією, і вони нам виділили додаткові кошти і встановили вентиляцію. У кімнаті повністю оновили систему електроосвітлення. Для комфортного перебування цього вдосталь. Завчасно було встановлено ще один трансформатор, аби розвантажити систему електроживлення. А щоби забезпечити всю площу приміщення світлом під час можливих віялових відключень, заклад отримає генератор. Нам надали генератор потужності 7,5. Він знаходиться біля пункту незламності, але зараз нам надали, будуть надавати ще один генератор, який буде дуже мощний, який можна буде будуть підключати до укриття. І дуже велика потужність у нього буде. Для цього зробили вже площадку, цей генератор заземлення. Вихід з найпростішого укриття лише один, тому заклад отримав дозвіл на ремонт лише однієї кімнати, найбільш наближеної до нього. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком. Облаштування укриттів у закладах освіти наразі залишається найактуальнішою темою репортажів, дописів, обговорень у засобах масової інформації та соціальних мережах. І це пов'язано не лише з близьким початком нового навчального року, а з тим, що найпростіші укриття у закладах освіти дають прихисток тисячам пересічних громадян нашого міста. На прикладі Хортицького району можна чітко простежити етапність та системність підходу влади і зрозуміти, що неможливо все зробити за один рік. На першому етапі комісіям було обстежено 32 заклади освіти. За результатами обстеження, одне укриття в школі номер 49 було визнано таким, що рекомендовано до використання. 20 укриттів рекомендовано за умови, а 11 приміщень визнано непридатними до використання як найпростіші укриття. Наступним етапом була розробка 10 проєктів капітальних ремонтів та однієї реконструкції Запорізькому колегіумі «Мала гуманітарна академія» Запорізької міської ради. На розробку проєктно-кошторисної документації з міського бюджету було виділено кошти у розмірі трохи більше 3 мільйонів гривень. Крім того, у 2022 році було проведено поточний ремонт в укритті закладу дошкільної освіти номер 272.
на суму майже 500 тисяч гривень та облаштовано санітарну кімнату в укритті закладу дошкільної освіти номер 236 на суму майже 200 тисяч гривень. Згідно з міським планом поточних ремонтів найпростіших укриттів, у 2023 році вже проведено ремонти укриттів початкової школи «Злагода» на суму 450 тисяч гривень та закладу дошкільної освіти номер 235 на суму майже 600 тисяч гривень. Завершується поточний ремонт укриття закладу дошкільної освіти номер 236 вартістю 430 тисяч гривень. Тривають капітальні ремонти у закладі дошкільної освіти номер 231 на загальну суму у розмірі 2,2 мільйона гривень та у Запорізькій гімназії номер 106 на суму у розмірі 2 мільйона гривень. Міський план приведення у відповідність до норм найпростіших укриттів у 2024 році передбачає розробку проєкту кошторисної документації для закладу дошкільної освіти номер 232 та для закладів загальної середньої освіти номер 49, 92, 108 і початкової школи «Гармонія», ремонт яких буде проводитись у 2024 році. Таким чином, відповідно до плану, за 4 роки буде охоплено ремонтами усі найпростіші укриття у 21 закладі освіти району. У 2022-2023 роках на ремонти укриттів разом з розробкою проєктно-кошторисної документації вже витрачено 9,4 мільйона гривень як з бюджету міста, так і коштів державної субвенції. Паралельно з ремонтами йшло облаштування укриттів необхідним обладнанням. Усі заклади, де є укриття, забезпечено генераторами. З бюджету міста витрачено у 2022-2023 роках майже 3 мільйона гривень на придбання меблів, розкладачок, джерел безперебійного живлення, засобів пожежогасіння тощо. В укриттях Хортицького району надійшло матеріальної цінності від залучення коштів міжнародних організацій та фондів на загальну суму майже 900 тисяч гривень. Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк. Ми продовжуємо працювати над організацією безпечного освітнього середовища в закладах освіти міста Запоріжжя в умовах воєнного стану. Тому що це суттєве завдання і державних, і місцевих органів влади, адміністрації закладів освіти, облаштування найпростіших укриттів. Сьогодні про Дніпровський район. В ньому функціонує 21 заклад загальної середньої освіти, 19 закладів дошкільної освіти та один заклад позашкільної освіти. У липні 2022 року комісіями районних адміністрацій з залученням представників ДСНС було обстежено всі підвальні приміщення, також із національною поліцією, із освітянами щодо можливості використання як укриття найпростіше. І за результатами обстеження 41 комунального закладу освіти Дніпровського району було визначено 12 приміщень закладів освіти, яких рекомендували для використання в якості найпростішого укриття за умови усунення зауважень певних. У 29 закладах освіти приміщення було визнано зовсім непридатним для використання в якості захисних споруд. І для того, щоб створити фонд захисних споруд у Дніпровському районі на базі закладів освіти, в 2022 році з міського бюджету було виділено кошти в розмірі 1 мільйон 703 тисячі гривень для виготовлення проєктно-кошторисної документації на проведення капітальних ремонтних робіт у частині приміщення підвалу будівель 6 закладів загальної середньої освіти. 59, 66, 86, 100, 109 та заклад дошкільної освіти 267. Також у 2022 році було проведено поточний ремонт найпростішого укриття закладу дошкільної освіти 83. Там у приміщенні було там проведено облаштування керамічної пліткою підлоги, сходів, виходу, виконана заміна дверних полотен, в тому числі на металеві, на евакуаційному виході, облаштовано стелю над виходом, проведено шпаклювання стін виходу з відкосами, встановлено розетки, прокладено ізольовані проводи з коробом, вентиляція і загальна сума виконання робіт складає 375 тисяч гривень. Потім при повторному обстеженні комісії приміщення було визнано вже рекомендованим до використання у якості найпростішого укриття. У 2023 році в Запорізьких гімназіях 31-73 проведено поточні ремонтні роботи найпростіших укриттів
на загальну суму 1 мільйон 24 тисячі гривень. Було проведено роботи по облаштуванню стін, стелі, підлоги, заміни освітлення, облаштовано санвузел, встановлено захисні металеві двері та інше. На даний час в Дніпровському районі продовжується капітальний ремонт приміщень укриттів у Запорізькій гімназії 86 та у закладах дошкільної освіти 267. І загальна вартість капітального ремонту складає 1 мільйон 933 тисячі гривень. Також у 2023 році заклади загальної середньої освіти 59, 100, 109 було включено до субвенції з державного бюджету на проведення капітального ремонту укриттів на загальну суму 7 мільйонів 936 тисяч гривень. Ми заклали з міського бюджету співфінансування на ці заклади і на ці капітальні ремонтні роботи у розмірі 5 мільйонів 711 тисяч гривень. І вже у червні-липні 2023 року на підставі подання закладів освіти Дніпровського району комісією було проведено повторне обстеження приміщень закладів освіти щодо можливості їх використання в якості захисних споруд і визначення їх типу. Укриття запорізьких гімназій 29, 62 колегіуму було рекомендовано вже за умови до використання як найпростіше укриття. Це додаткова проведена робота. Протягом 2022-2023 років за кошти з місцевого бюджету для облаштування укриттів у 15 закладах освіти Дніпровського району було придбано аптечки, електричні ліхтарики, сокири, ломи, кувалди, меблі, це і лавки, і стільці, і ліжка, і розкладачки, і ємкості для води питної, і виносні баки, і свічки, і паперові мішки для сміття, матраци, портативні зарядні пристрої. Все це на загальну суму з міського бюджету 5 мільйонів 525 тисяч гривень. Я вам нагадую, що ми навчаємо наших освітян приймати участь у грантовій діяльності. Так, завдяки участі колегіуму «Елінд» у грантовому проєкті з облаштуванням укриття від благодійної організації «Посмішка ОЮА» закладу було надано благодійну допомогу. Вогнегасники, столи, стільці, контейнери для гачів, контейнери для сміття, баки для сміття, павербанки, радіоприймачі, подовжувачі, мережеві фільтри, воду, біотуалети, молоток, кувалду, зубила, сокиру, там, пилки по дереву і залізу, ножиці по металу, каремати, генератор, конвектор для обігріву, маршрутизатор. Все це на загальну суму 151 тисяча гривень. Продовжуємо працювати з цього напрямку. Це всі новини цього тижня. З вами була Дарина Пода та Територія освітніх перспектив. До зустрічі на телеканалі МТМ.